П'ятниця, 1 лютого, в ефірі телеканалу «Я Волинь», час теми дня. У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Вітаю. У Нововолинську мама з півторарічним сином задихнулись чадним газом. А в селі Зимне Володимир Волинського району від отруєння чадним газом до районної лікарні потрапила мама з двома дітьми, інформує інтернет-видання «Бух». Як не стати жертвою чадного газу? Чим він небезпечний для життя та як вберегтися від отруєння? Про це все у темі дня впродовж наступних 26 хвилин, тож не перемикайте, аби дізнатися про головне з перших уст. Гості студії сьогодні раду представляю. Це Сергій Левчук, лікар-методист Волинського обласного центру здоров'я. Вітаю вас. Дякую. Та Віталій Масловський, головний державний інспектор управління Держпраці в області. Мої вітання. Дякую. Напередодні у Нововолинську у багатоквартирному будинку номер 23, що у Шахтарському районі, знайшли мертвими 35-річну жінку та її півторарічного сина. Отруїлися чадним газом. Така основна версія загибелі матері та дитини. Про це в Суспільному Волині розповів начальник слідчого відділу поліції Вадим Сватко. На лінію 102 виклик про загибель двох людей поступив о 7 вечора 30 січня. Через різкий запах газу правоохоронці евакуювали усіх мешканців будинку. Нині у квартирах сусідів загиблої родини працює спеціально створена комісія. Подробиці у матеріалі моєї колеги з бюро новин Олени Парай. На цих кадрах 23-й будинок мікрорайону Шахтарський, що у Нововолинську. Квартирі на третьому поверсі загинули матір з сином. Тіла родичів виявила бабуся померлого хлопчика, коли повернулася з роботи, розповідає 70-річний Василь Власюк, сусід загиблих. Чоловік каже, одним з перших прибіг на крики жінки. Я побіг, подивився, скільки двері відкриті. Ну, що таке, скажи? Потруїлися газом, в ванну не заходив. Я бачу, лежить хлопчик на дивані, так, знаєш, який? Але одітий, не то що так, не то що голих, без ванни, бо що то може мокрий би був, а не то що тепленький був, що такий, бо ще жалко, мені сльози тяжуть, дитинка ж не то. Тіло 35-річної матері хлопчика знайшли у ванній кімнаті, розповідає чоловік. На місце викликали правоохоронців. Не в жінки, не в дитини тілесних ушкоджень виявлено не було. Але для встановлення причини смерті, як одного, так і іншої, було призначено судово-медичну експертизу. От, висновки, які нададуть пізніше, і вже ми зможемо тоді встановити цю причину. От, на даний час розглядаються версії смерті. Одна з версій смерті – це отруєння чадним газом. Через різкий запах у квартирі та під'їзді на місце викликали газовиків, розповідає начальник Нововолинського слідчого відділу Вадим Сватко. Ті перекрили газ та разом з правоохоронцями евакуювали мешканців будинку. Сусід Юрій Олищук разом з дворічною донькою Ангеліною, каже, ночували у родичів. Як зайшов в під'їзд, газ так ішов, що дайте робу. І все, в квартирі нічого не було, чи приїхав пожежний газ, всі почали виганяти всіх з дому. Сказали, ну, типа, питаємося, де жити. Вони кажуть, типа, сьогодні вдома не ночувати, ні в якому валі. Газ у будинку перекрили, розповідає майстер нововолинської дільниці ПАТ «Волиньгаз». Бо прилади, говорить, зафіксували перевищення чадного газу у повітрі. Озвучити причини витоку відмовився. Прилад, який в нас є, показав налічення чадного газу 0,04%. Це досить велика доза для небезпеки життю людей. Я не хочу коментувати зараз, тому що можу трактувати висновки якісь робити. Але тут буде працювати комісія Держохоронпраці і будуть встановлені всі подробиці. Представник ОСББ Олег Попко розповів журналістам Суспільного, що отруєння газом у цій квартирі трапляється не вперше. Сусіди між собою стали, скажімо так, вести, згадувати, то дійсно і сьогодні підтвердилося, що це дійсно був такий випадок 3 роки тому. Точно так, що з отруєнням власниця помешкання Людмила попала в реанімацію. У ПАТ «Волиньгаз» станом на сьогодні ситуацію не коментують.
і не коментують власне причини смертельного отруєння двох людей чадним газом у Нововолинську. До завершення роботи спеціальної комісії, яка працює на місці трагедії, газовики не підтверджують і не спростовують слова сусідів про те, що отруєння чадним газом у цій квартирі стається не вперше. Чи були раніше подібні випадки зафіксовані у цій квартирі, коли будуть оприлюднені висновки комісії, і, власне, наскільки розслідування у часі може затягнутися, про це у коментарі темідня Петра Новосада, начальника служби охорони праці та цивільного захисту ПАТ «Волиньгаз». Я вам скажу відверто, що про якісь випадки отруєнь чи там нещасних випадків я особисто не знаю. Це моя відповідь. Коли будуть висновки комісії, я також не знаю, тому що це питання до голови комісії. І знову ж таки, треба враховувати, як піде розслідування. Ви розумієте, це розслідування може бути і тривалий період. Тому що це треба дуже і дуже професійно до того віднестися, добросовісно розслідувати, провести всі експертизи, повністю дослідити цей випадок, всі газові прилади, якщо це є така необхідність. Я думаю, якщо вже є наказ про призначення комісії, я думаю, що можливо тиждень, можливо два, я не можу сказати. Це не в моїй компетенції. За словами виконувача обов'язків начальника Нововолинського відділення поліції Сергія Галащука, під час огляду тіл свідків слідів насильницької смерті не було виявлено. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України із приміткою «Нещасний випадок». Поліція з'ясовує обставини події, газове обладнання, нині перевіряють газовики. Для цього, власне, створили спеціальну комісію. Тіла загиблих матері та дитини нині у судмедекспертів, однак остаточно усі крапки над «і», власне, розставить і судово-медична експертиза. Нагадаю, це тема дня на телеканалі UA Волинь про небезпеку отруєння чадним газом. Сьогодні у цій студії ми розмовляємо із Сергієм Левчуком, лікаром-методистом Волинського обласного центру здоров'я, та Віталієм Масловським, головним державним інспектором управління Держпраці в області. Отож, перше запитання для вас, шановні гості, що таке, власне, чадний газ і що може призвести до біди, якщо говорити про те, що ми бачили напередодні? Чадний газ – це, скажімо, волицева сполука, яка може утворюватись при неповному згорянні природного газу. Якщо є повне згоряння, тобто є достатньо повітря, це на куб газу 10 кубічних метрів повітря, якщо є така пропорція, це виділяється вуглекислий газ і водяна пара. А якщо недостатньо повітря, значить тоді виділяється додатково чадний газ. Він вже діє, як то кажуть, отруюючи на організм людини. Як ми там чули, концентрація, казали, була перевищена, ніж допустимо, можливо, і це спричинило, скажімо, це. Чадний газ може утворювати ще, скажімо, за недостатньої тяги. Тобто, якщо не прочищені, скажімо, димові вентиляційні канали, може бути несправний газовий прилад, можливо, зараз тяжко сказати, яка там причина в даному випадку. Пане Сергію, я ще доповню цю відповідь про те, що чадний газ, як ми вже говоримо, що таке чадний газ, тобто чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору. Через те він такий підступний. І тому, звичайно, такі от трагічні випадки виходять. Тобто на запах його виявити неможливо? Неможливо, так. Ні на кольор, ні на запах. Виявити неможливо, але згідно правил безпеки систем газопостачання, в житлових будинках, в квартирах, де наново встановлюються газові прилади, необхідно встановлювати сигналізатори загазованості, які сповіщують абонентів, скажімо, про наявність природного газу понад норму, а також наявність чадного газу понад норму світловим і звуковим сигналом. Це пройдеться про встановлення газових лічильників? Про новобудови йдеться, так? Це новобудови, так. В старих будовах такого, на жаль, немає. А як взагалі може статися витік газу, якщо таких приладів не існує? Витік газу може як статися? Це він буває на різьбових з'єднаннях, на фланцевих з'єднаннях. Послабилась,
ну, саме з'єднання послабило. Ще лопнув кран, десь він був напружені, закручені з часом, це можливо таке. І є це, стається витік газу. Ну, якщо відчуває людина, вже от відчуває запах газу, сам газ, скажімо, він природнім газом, яким ми користуємося без запаху, без смаку кольору, для того, щоб ми його могли відчути при витоках оцих, що говориться, додається одоран. Це така етилмеркаптан речовина, вона дуже має різкий запах. Це ми його і відчуваємо. Оце етилмеркаптан, коли є витік газу. В тих випадках категорично заборонено користуватися вже вогнем, шукати витік за допомогою відкритого вогня. Забороняється вмикати, вимикати електроприлади, такі як вимикачі або інші, які там в квартирі є, і всього приміщення дзвонити, з приміщення, наприклад, кухні. Це треба вже перекрити подачу газу, по можливості відкрити, при працюючих газових приладах квартирка, приміщення повинно бути відкрита. При закритті, тобто не має бути замкнено? Не має бути замкнено, повинно надходити постійно свіже повітря, для того, щоб нормально згоряв газ, щоб була необхідна кількість для горіння. А якщо люди, наприклад, газом гріються, що тоді? Вони, можливо, і не можуть відкрити вже квартирку, так? Як тоді убезпечитися? Для притоку повітря є, скажімо, коли працюють прилади в приміщенні для обігріву даного приміщення або для нагріву води, це такі газові колонки або котли для опалення, необхідність є така вимога, що необхідно, щоб був підріз дверей приміщення, де встановлюють газові ці прилади, для того, щоб постійно надходило свіже повітря. Ну і перевіряється щорічно, раз на рік перевіряється справність димових і вентиляційних каналів, спеціалізованих там службами, такі як ЖЕКи або, скажімо, є приватні особи, які отримали, зараз задекларували свою діяльність. Тобто це напередодні опального сезону, так? Це здійснюється перевірка? Так, це є перед опальним сезоном, якщо прилади стоять тільки на опалення, а якщо є, скажімо, газові колонки, так як ось в Новолинському сюжеті було, які працюють на нагрів води, це значить перевірка каналів необхідно проводитись два рази на рік, весною і осінню. Це для того, щоб людина пересвідчувала, що в неї дійсно, скажімо, справні вентиляційні димові канали, що вони не засмічені. І також ті канали необхідно перевіряти після кожного там проведеного ремонту. Якщо проводяться якісь ремонтні роботи, проводили, щось робилося, це... Хто це має перевіряти? Відповідні газові служби, так? Ні, це не газові служби, це організації в нас, ЖЕКи, ЖКГ, або приватні, скажімо, особи, які отримали, задекларували раніше. Ліцензію мають, так? Задекларували даний вид діяльності. Мають навчений персонал, мають необхідні прилади, якими вони вимірюють тягу, наявність тяги в димоході. І от вони перевіряють, видають відповідні акти. Ви говорили про те, що тепер виявити концентрацію, так, у новобудовах саме йдеться про новобудови, витоку газу можна спеціальними приладами. А якщо говорити про старі будинки, як, до прикладу, у Нововолинську багатоквартирний, що, яка ситуація там? Чи можливо ці прилади і у який спосіб встановити і, власне, виявити, щоб запобігти таким трагедіям? Встановити прилади, такі як сигналізатор, це може кожен абонент за його бажанням. Це, не заборонено, це таки покращує, скажімо, як то кажуть, безпеку абонента, якщо цей прилад встановлений. Це йдеться про сам будинок чи про квартиру? Це в кожній квартирі окремо вона встановлюється, скажімо, в приміщеннях, де встановлені газові прилади. Далі прилади мають спеціалізовані організації. Це вже прилади, які можуть визначити вміст концентрації природного газу в приміщенні, там, чадного газу. Це такі організації, як, скажімо, дільниці ПАТ «Волиньгаз». Тобто без соціальних приладів виявити його концентрацію в повітрі неможливо? Ні, концентрація неможлива. Скажімо, природний газ, просто ми, якщо є витоки газу в приміщенні, ми просто його на запах відчуємо. Якщо ми його на запах відчуваємо, це вже буде концентрація від 1% і більше. Але яка саме концентрація, ми його виявити не зможемо. А, скажімо так, концентрація від 5 до 15% газу в приміщенні – це вже вибухова концентрація. Це якщо проскочить якась іскра чи відкрити вогонь, стається вибух. Після 15% вже стається пожежа. Тобто це дуже небезпечно.
І відповідно, так як я вже говорив, якщо вже ми на запах газу вже відчуваємо цей запах, необхідно просто перекрити подачу газу, вийти з даного приміщення і дзвонити в спеціалізовану службу 104. Це аварійна служба. Перші дії до виклику рятувальників, які мають бути, на вашу думку, крім відкрити вікна, якщо провітрити так, чи ні? Провітрити приміщення, прикрити подачу газу. Якщо є якісь люди, вивезти людей обов'язково з приміщення. Що не варто робити, якщо говорити з медичної точки зору? Якщо виявили, наприклад, тих, хто вже знепритомні від отруйного газу або має певні ознаки, симптоми. Да, певні ознаки, симптоми, але це і звичайно тут саме основне це зменшити концентрацію або взагалі розвести якусь концентрацію цього чадного газу. А це можна зробити тільки відкривши всі двері, відкривши вікна, включивши кондиціонери, якщо є якісь вентилятори включити. Якщо можливо, то взагалі винести цю людину, вивести цю людину і цих людей з цього приміщення. Це які саме основне. Симптоми отруєння чадним газом? Основне. Що він найперше вражає? Симптоми отруєння чадного газу. Це всі гіпоксичні симптоми, тому що чадний газ він зв'язується з гемоглобіном і утворюється карбоксигемоглобін. А карбоксигемоглобін він не може переносити кисню по організму. І тому наступає явище гіпоксії. І явище гіпоксії, перш за все, чутливий це головний мозок. Тому це буде головокружіння, будуть головні болі, запоморочення голови, може бути навіть втрата свідомості. Втрата свідомості, парази, паралічі. Якщо тільки такі симптоми десь людина відчуває, то бажано зразу загострити увагу і почати провітрювання або виходити з цього приміщення. Ще характерно те, що чим він підступний цей чадний газ, що коли людина його не відчуває, як ми вже говорили, да, немає ні запаху, ні видно його, тому людина при отруєнні наступає настільки виражена загальна слабість з часом, якщо людина не вийде з цього приміщення, не зауважені ці початкові симптоми, наступає така загальна слабість, що людина просто сама вже не може навіть вийти з того приміщення. Тому тільки її можуть вивести сторонні люди. І людина просто, скажімо так, може померти в цьому приміщенні. Які найперші органи страждають від отруєння чадним газом і хто найбільш вразливий, якщо говорити про категорії дітей, пенсіонерів або, власне, всі? Зазвичай страждають всі, тому що, як бачите, ніхто не виживає з цього отруєння. Тобто це вражається як нервова система, так і серцево-судинна система. Звичайно, більш чутливі до гіпоксії – це є старші люди і діти. Да, дитячий вік і старші люди, вони більш чутливі до гіпоксії. Ці мають, вони більш чутливі, і тому у них швидше виникають оці ускладнення різні. Яким є лікування від отруєння чадним газом? Наскільки дороговартісним чи, можливо, довготривалим? Воно не дороговартісне. Лікування проводиться зазвичай в стаціонарі. І скажу так, що якщо люди мали вже ці симптоми отруєння чадного газу, особливо тоді, коли була, навіть якщо невеликий час була непритомність, втрата свідомості, то цю людину обов'язково треба ложити в стаціонар. А вже в стаціонарі там вводяться антидоти, це метиленовий синій, стимулятори дихання вводяться в стаціонарі, дезінтоксикаційна терапія, і лікування всіх. Тобто за домашніх умов це неможливе лікування? Лише на лікарняному ліжку? Звичайно, так. Скажіть, будь ласка, власне, якою має бути профілактика отруєння чадним газом, якщо говорити на вашу думку, як цьому запобігти? Профілактику, я би сказав, перш за все, треба людей освічувати в тому, що чадний газ це утворюється тоді, коли йде неповне згоряння. Тобто будь-де, чи це в гаражі включили мотор, і неповне згоряння певних речовин при недостатності кисню. Тобто в гаражах, наприклад, закриті гаражі, закриті приміщення, закриті квартирки, неправильно функціонують вентиляційні різні люки, як вже говорилося. Ось тоді утворюється чадний газ. І люди повинні це знати і викликати певні служби, щоб перевіряли це, насторожуватися таких от випадків. І тоді, я думаю, буде менше цих випадків взагалі. Чи можливо вберегтися від отруєння? Нагадайте, власне, нашим глядачам наприкінці роботи, і чи ведеться роз'яснювана робота серед населення, щоб, власне, не стати жертвою отруєння чадним газом? Роз'яснювана робота ведеться, це, скажімо, працівниками ПАТ «Волиньгаз», починаючи із дітей шкільного віку, тобто з шкіл, проводяться, скажімо, такі навчання для дітей, як правильно користуватися газовими побутовими приладами, щоб вони з малку вже знали. А далі проводяться при
заселення новобудов проводяться відразу інструктажі для абонентів, в яких розповідається, як правильно користуватися газовими приладами, що не можна робити. Наголошується, що не можна користуватися несправними газовими приладами, не можна над газовими плитами сушити різні білизну, там, це речі, які попрали. Не можна без нагляду залишати працюючі газові прилади, тому що може десь там чи вода збігти з каструлі, залити комфорку, а газ буде далі йти. Тобто такі речі. Не можна користуватися несправними димовими каналами, якщо десь найменше відчуваєте чи запах газу, чи чадного газу його так не відчується, тому що як людина в приміщенні прибуває, вона саме так не відчуває його. Але якщо вже відчувається запах там природного газу, це вже значить, треба дзвонити відповідно спеціалізовану службу на 104, щоб приїхали спеціалісти і провірили ще раз як то кажуть, всю систему газопостачання, щоб не призвело до трагічних таких наслідків. Наскільки важлива ця роз'яснена робота, зважаючи на ці останні випадки, які трапилися на Волині, і з чим вони пов'язані? Чи можна це пов'язувати з сезонністю, якщо говорити про опалювальний сезон? Чи такі випадки можна і зафіксувати влітку, пане Сергію? Зазвичай ці випадки, як ми бачимо, фіксуються все-таки зимою, взимку. Єдине, що можливо, випадки, як, наприклад, в мене такий був випадок, що це було отруєння в гаражі. В гаражі, коли заведений мотор, а двері закриті, людина отравилася, не могла вийти з гаража. Так, тому більше це все-таки пов'язано з сезонністю. І як бачимо, що основне це, мабуть, все-таки профілактичні міроприємства, це обізнаність людей з цією проблемою. Якби людина була обізнана, вона, мабуть, би дотрималася всіх цих норм. І таких не було б таких. Чадний газ небезпечний для життя. Небезпечний, і як бачимо ми, що настільки він небезпечний, що практично врятуватися від нього неможливо. Якщо людина перебуває в сні, вона практично вже не може врятуватися. Тобто йдуть смертельні випадки. Тому це треба роз'яснювати людям, як вже було сказано, встановлювати оці сучасні, оці газові сигналізатори. Тобто не економити на власній безпеці і житті. Життя. Це треба життя, безпека життя, звичайно. Дякую. Я ще можу сказати, що теж, що воно більше, скажімо, такі випадки трапляються там зима-осінь. Особливо, скажімо, коли не по призначенню використовуються газові прилади. Були такі випадки, що газові плити використовують для нагрівання приміщення. Особливо, коли там є централізоване опалення. В осінній період ще централізоване опалення не включено, але вже в квартирах вже сиро. Люди користуються газовим плитом для нагрівання, тобто включають комфорки, а самі чи лягають спати, чи що. Були такі випадки, що теж були смертельні. Це категорично заборонено робити. Прилади треба використовувати тільки по призначенню. Дякую вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, на телеканалі «UA Волинь» була передача «Тема дня» про небезпеку отруєнь чадним газом. Сьогодні у цій студії ми говорили з Сергієм Левчуком, лікарем-методистом Волинського обласного центру здоров'я, та Віталієм Масловським, головним державним інспектором управління Держпраці в області. У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. Бережіть себе та рідних. До зустрічі на телеканалі «UA Волинь».